Сьогодні при мінус 10, навіть сонце вискакує із-за хмар. Воно, звичайно, не гріє, але так от радує око. Дуже дивно, бачимо, половина Вишенського озера замерзла, половина – ні. При 10 градусах це вкрай дивовижно. Зараз подивимося ополонка в якому стані, щоб де на водах краще купатися, не купатися. Ці питання, як завжди, задавлюють перед 19 січня.